сидите все с руками. Сюда, сюда. Что, уже раздеть, да? Да, я чуть-чуть и сполоснулся, чуть бинт намокнул, тут уже рана зажила. Но что тревожит, вот именно я когда ударился в трубу, плечо вылетело. Я прошел метров 300, но меня назад не вставало. Я только сел на лавочку, и оно само встало. И вот это сколько прошло? 24-го, да, когда я... Я ж не знаю. Тут стало чуть легче, но не могу руку вверх вот так вот поднять нормально. А назад заводится? Назад завожу и... Ну, тут вот в плечо. А ну давай, вставай. Как бы рвану... Просто нельзя мне? Просто нельзя? Не, добро. Хорошо, цепочку снимай. Так, як звати? Льоха. Льоха, вставай так по лінії, дивись. Льоха. Вот так по лінії, вставай по лінії. Пальчиками і стой, я подивлюсь, які зазори. Сюди не треба сильно там виставлятися. Ти стоїш винтом, шия наклонена вправо. Вот так це плечо вперед, все назад. Тут три пальця, тут. Зазори одинакові, але ти стоїш. Вот так. И что, спина в тебе не болит? Ну, хорошо. Да, ну, уже два с лишним буду в броне, уже привык. Нет, мне же не волнует, что ты... Не, я понял, не, вот. Спина у меня... За два года в броне, она должна вообще тебе болеть. Была на левой стороне давно травма ключицы. Перелом был. Это класс 4-й, 5-й, ну, очень давно. Ну, хорошо, ладно, садись. Ты понимаешь, что у тебя ноги синие, или нет? Ну, ну, ти бачиш, який ось дивись, подивись на цвіт, подивись сюди на цвіт, яка дивись. Тіло, бачиш, ось у сині. І ноги тут у тебе сині. Тобто, у тебе давлення ненормальне, садись, наверху. Туди лицовись. Забув я два. Льоха, сюди. Сюди, да. Олексій. Олексій, подожди, Олексій, не лягай. Тобі тяжело сидіти? Тяжело сидіти? Та ні, ну, отак от різко зробив, як кольнуло мишці. А что ты резко сделал? Сел. Ага, и рукой дал. Так, хорошо, вот давай поднимай, как она поднимается. А вот так не поднимается, да? Вот так, есть. А назад как заводится? Вот это все больно. А, она рывками. Да. Все, дальше не иди, не надо больно рубить. Хорошо. Напряжение тут мышцы все, понял? На цій стороні. Да, це болить це все. Да. Ну терпімо. Ага. Так я ж не сильно давлю, терпімо. Ну тут як шишка. Подожди, вот спаління. А ну зараз попробую рукою робити. От тут отдаю. Слухай, Олексій, ти попробуй, щось помінялось или ні? Ну стало чуть-чуть легше. Це ж хорошо? Хорошо. Хорошо, все, стоп. У нас нет, подожди, давай померяем мы давление, наверное. Слушай, ты мне в руку, давай на правой померяй. А брат, плечо спать дает? Вот сегодня ночью начал спать более-менее нормально. На левую сторону ложился. А две недели вот это, не спал только на правом боку. Пока не скачаем, можно говорить. Сни тебе снятся? Да. Часто? Я вот еще в отпуске был, две недели где-то назад, и прокапывался от контузии.
У меня вторая контузия была уже. А до того снилися? Я вот к чему веду, что мне препараты назначили. Начал еще пить таблетки. Все, мовчи, мовчи. Пока не скачало, можно говорить. Дивись, який пульс. Пульс більше 100. Понимаешь? Та й давлення буде ненормальне, тому що я тільки за мишці взявся, поняв, що все спазмірувано. Хоча ще толком і не брався, тільки за плечо взявся. Хватило мені за плечо взятися і побачити, що ти винтом стоїш. 194 на 94, 111 пульс. Ти в больницю прийди, тобі скажуть, ой, що ж, треба шкапатися вже, понімаєш? Тебе ж дивись, яке напряження. А ти кажеш, у мене плечо. Смотрите, так... я пішов опалювати. Стоп, і оце ти вже прокапався. Да. А яке ж воно тоді було до того, як ти не прокапався? 140 на 80 у мене робоче було. Повишене, коли середню контузію, 170 шмаліло давлення. Високе і довго не держалося. Ну там дві капельниці покапали, витягнули, давай далі наперед. Все отак от і було. Просто, лечиться не дають. Так 10... просто 200 на 100, 111, 111 пульс. Ну який передок, ну йосиповиха. Ти ж, ти, що ти там навоюєш? І рука не робить. І що ти хочеш? 10 днів полічного просто іщерпалось. Так треба ж було полічитися, знайти мене раніше. Зараз ми б тебе швидко... Ну ладно. Ой, ну хорошо. А ну як шия повертається, раз. Повертається, раз, чи нічого, повертається. Ось гаряче, та й температура на підняти. Оце все ось гаряче і жорстке. Оце больно дивись. Ось тут сліва, так. Оце ось тут шарик, тут, тут тригерна точка крепка, фіброзна. Я не повірю, що раніше в тебе тут нічого не боліло. Ну не боліло, ладно. Тебе шия в наклоні. А отут що? Больно? Ну, отак. Отак ні. А так? Отдає вліво. А тут? Тут ні. А от це? Ну так, терпімо. Терпімо, некоторі сильну боль терплять. От 0 до 10, по 10 бальних якась боль? Ну 7. 7, понятно. А тут? Тут 5. Хорошо. А от тут? А 5, вот тут? Вот тут. 5, ну, 5-6. А так? Тут меньше. А так? Ну, тут синхронно так. Так, хорошо, ну-ка, ты можешь лоб положить? Только не быстро, чтобы ты не плохо. Голова закрутилась? Не. А что происходило? Ну, так. Розвиднулось чуть-чуть? Да. Йосипова, ты бачишь? По рукам, по ногам ничего не пришло? Чуть-чуть холодок. Холодок. По рукам чи по ногам? По ногам. По ногам. А ну пробуй тепер з рукою, може щось помінялося? Ну от, бачиш? Да, краще стало. Так у тебе, кроме, тебе хоч плечо там, воспалительний процес у плечі, тебе ж було сміщено позвоночник, поняв? І зразу стає легше. Чого ніхто не поправив? Не кажіть. Чого заплакані очі, да? Так, а ну хорошо, ну-ка, що я тепер як помирався? Хорошо. Да, ну, вот. Трошки легче, да. Ще й лучше стало, да? Хорошо, іди сюди. Знімай шорти зразу. Коли так раз, лягай. Є як лежати так? Руку так терпімо лежать? Да. Да. Отак що? Ну. По 10-бальній системі. 5. Отут сім. Ноги стачуть назад. Назад, назад. До мене. Оце назад. А те панічних атак не буває? Ну паніка, що страх появляється, якийсь, тривога. Тривога останній раз, коли танк накрив. Ну то як танк, то понятно. А так не буває, так? Так ні. Хорошо, ще назад ноги, до мене, до мене. Отак, да. Отак що? Сім. Сім, отак. Тоже всем все.
А ну пройдись, може щось помінялося. Ну, чесно, ще отшиї не можу дати. Ну, помінялося, да. А що помінялося? Помінялося от по плечу чувствую. А ну рукою покрути. Легше стало? Да. Хорошо. Так. І підходь сюди. Сергій Сергійович, да, лягай, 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 лягай. Зараз насажнемо хорошо, проколом. Ти ж іголок не боїшся? Я ні. Ну і хорошо. Давай, смазуй тільки осторожно, у нього тут руками набита, розбита. Як її треба, це буде помасило. Плечо воспалене все, поняв? Там сигнальна сумка вся воспалена. Ну вже легше стало. Комісія не списують. Де воюють, хлопці? А ну підожди, стоп. А ну попробуй з рукою, щось помінялось. Стало легче, ушла боль в тут, тут где воспаление. Ага. Тут где ж, ну, в самом. Хорошо, поехали дальше. Плохо просто, я не знаю. А ну-ка, стоп, подожди. Я в бане. Подожди, брось. А ну-ка, сейчас я попробую еще другое. Ну, ты же не так ее поднимал, ты же вот так ее попробовал. Лучше? О, да. Лучше? И вот так лучше сгинается, да? Ну, назад не могу. Какий ты быстрый. Быстро только можно по печени получить, понятно? Да я понимаю, что ушиб сильно, но заживать долго будет. Это я понимаю. Оно уже легче. Вот ты там, вот тут все воспалено, все. Синее воно все. И внутри там гематома. И то уже, только причину убрали, сразу ты уже начинаешь на него рушить. Понятно? А теперь, чтобы это быстро убралось, надо, чтобы мы поробили. Тогда оно быстро тут все уберется. Дивись, може, щось виробило. Шия ж у нас на клоні була. Все, стой. Ну, рівніше став. І шия підрівнялась. Чуть-чуть. Є вправо наклон, ну не так. А що ще? А ну пробуй руку, що? Ну. Лучше стало друге? Да, лучше. Ну, ну, понятно, що я вирвав там мишці. Так там розірване все. Там крепка гематома внутрі. Воно гаряче тут усе. Ну, да, стало легше. Тільки зараз воно все одно почне встановлюватися. Завтра ще зробимо. Ще легше стане. Понятно? Ну, як-то на шию стало легше. Тут сталося дурні. Отут шия, спина з рукою. Ну, я з-за цієї болі вже перестав то чувствувати. Так я ж тебе питав, шия болить? А ти кажеш, та ні, шия не болить. Та тому що шия там боліла, вже все туди, все, знаєте. Що ти кажеш? Говорю, боля вся. Оце все боліло, ти да. На шию ти не обращав внимання. Да, да. Ну, оказується, що шия винувата. Тільки шию поправив, зразу руки ставило легше. Вначалі я тільки шию поправив, зразу з руку відпустив. А тепер треба, зараз компрес я тобі ще дам, отак положиш малючку вдвоє так, і чимось обмотати пищевою пленкою. І на спину поставить отак, і обмотати пищевою пленкою тебе, поняв? І руку таку поставиш, отак цей малючку вмотаєш і вмотаєш пищевою пленкою. І плечо, щоб швидше це все було. Поняв? Він обізбалює, навіть наркотичні препарати не обізбалює. Той компрес обізбалює, садись. Ну, це ж ти зараз на обізбалюючим, від того воно болить. Що? Рівно стало, сидіть рівно. Ну, так, да, нету от цієї дуги. То тебе так уклонило, а так зараз розправило. При такому ударі, поняв, що ти плечом гається б'єшся, і винувати плечо, щоб воно вискочило там. Буває, воно не вистакує навіть. Просто йде удар і в шиї зміщається в шийно-воротниковій зоні. За цього починає плечо болить. А не попробуй плечо навести, а воно болить і все воспаляє. Треба ж убрати причину, тобто поправити позвоночник. Ну, воно в тебе ж наросло вже за неділю, скільки це проходить вже. Неділі 2-3 прошло. Все, мовчи, мовчи, мовчи. І воно там вже понатягувало все, заспазмірувало, на досну, по досну, все воспаліло. Тепер йому треба вручну все повбирати. Ну от. 154,85. Ну пульс все равно не 105. Бачиш, не відпускає. А от это, ну, легче то буде становиться, это понятно, що буду більше руку чувствовать, да, після этой іголоколовки.
Быстрее будем все восстанавливаться, а не руку быстрее чувствовать. Понятно? Ну, что, больше набагато стал? Что ты веселый стал, да? Ну, так я не мог сделать, чтобы перезарядить. Ну, это ж хорошо. А что тебе надо перезарядить? Так? На автомат. А, автомат, ну все, можешь и ты воювать. Вот это ты парень. Ну, на сегодня все. Компресс, салофан. Сейчас я дам тебе насколько... накладывать. Час півтора, а то и больше держать. Сколько будет греть. Но дело в том, что сейчас будет еле-еле тебе греть, у тебя игли даже не чувствуются. Понял, рецептор сейчас. Через несколько сеансов он начинает пекти, потому что там 50-60 градусов. Что, и так легче стало, да? Вот так. Да. Ты думал, тебе только плечо жарить. Ты весь скованный. Да. Броня была 12 кг, а сейчас у меня... Шестого поколения я плиты взял 3,5 и ну где-то 5,5-6 килограмм. Ну так ни а хрена. А тут 12 все время таскал вот это. То есть уже одеваться уже легче, бачишь? Да. Все не ожидал. Ты не думал так, что оно так быстро может пройти, да? Ой, боже.